Я вас вітаю в ефірі «Вісті. Тема дня». Для вас в студії працює Анна Черненко. І сьогодні у нас в студії гостя, яка буквально відкриє нам формулу успіху. Поруч зі мною Надія Лихольот, засновник тренінгової компанії «Формула успіху», бізнес-тренер і консультант. І, власне, ми будемо говорити з вами про роль тренінгів в особистісному росту в житті кожного. Але спершу давайте познайомимося з вами з тренінговою компанією «Формула успіху». Візитка на екрані. Тренінгова компанія «Формула успіху» – це тренінг-центр, який допомагає в особистому розвитку. На майстер-класах, семінарах, бізнес-тренінгах досвідчені спеціалісти вчать ефективному веденню переговорів, правильному розподілу часу робочого і особистого, майстерності продажів, формуванню стратегії розвитку компанії, створення команди професіоналів, здатних вивести підприємство на нові обрії. Заняття в тренінговій компанії «Формула успіху» – це теорія, поєднана з практикою. Вони перетворюються на тренування, які спрямовані на покращення якості життя учасників. Відвідати заняття може кожен бажаючий. Вони підходять як керівникам, так і рядовим співробітникам, які бажають вийти на новий рівень. Філософія тренінгової компанії «Формула успіху» у демонстрації людині її ж сильних сторін, які спеціаліст може перетворити на потужну силу, здатну підкорити поставлену мету. Пані Надія, ще раз вітаю вас у нашій студії. Дякую. Доброго дня. І після знайомства такої невеличкої відеовізитки про вашу тренінгову компанію хочу поставити вам головне запитання. Чому головне? Тому що центрів, які пропонують особистісний розвиток в Харкові, Києві, Дніпропетровську, взагалі в усій Україні, їх дуже багато. Чим же ваша тренінгова компанія відрізняється? Тому що я читала з відгуків, які залишаються на в соцмережах, на сайтах, що саме з вами лишаються клієнти, ваші гості, відвідувачі на довгий час. Чому це так? Насправді компаній дуже багато. І головне не просто розказати матеріал та відтренувати його на практиці, а головне довести до свідомості людини ту цінність і необхідність особистого росту. Для того, щоб інструменти та техніки, які ми даємо, людина могла свідомо використовувати на практиці, а також знала, що з ними робити і як це їй може допомогти в житті. Зазвичай люди приходять до нас на майстер-класи, а потім відвідують тренінги, тому що це дуже корисно і це може призвести до успіху, якщо людина цим користується. Добре, тобто я для себе такий висновок роблю, що якщо я просто прийшла послухати, це не спрацює. Головне зрозуміти, як це працює, і головне потім втілювати це в житті, а не просто вийти і забути, так? Головне, так, зрозуміти цінність і навіщо вам це необхідно. Щоб це було свідомо. Зараз у вашій тренінговій компанії проходять такі бізнес-тренінги, я зачитаю їх назви. Ефективний тайм-менеджмент – це перший, колесо життя або як правильно використовувати час – другий. Ще є тренінг цілеполагання, постановка цілей і їх досягнення. Ось розкажіть нам, будь ласка, про формат, про кількість учасників, про тривалість. Ми побачили у відеовізиті, що групи невеличкі, тобто я такий висновок для себе роблю, що є індивідуальний підхід, якось проблеми вирішуються навіть індивідуально, не тільки групово. Але від вас би хотілося почути детальніше формат, кількість учасників, тривалість. Так, звичайно, це дуже важливо, тому що найефективнішим вважаються тренінги, коли кількість учасників від 8 до 12 чоловік. Тому що коли така кількість, то результат буде найефективнішим. Тривалість такого заходу в середньому десь 8 годин, тобто на протязі одного дня. До нас приходять люди, відвідують наші майстер-класи, які відбуваються по середам. Кожної середи у нас проходять такі заходи. Тривалість такого заходу 2-3 години, але за цей час людина відчуває, наскільки їй підходить тренер, наскільки важлива та інформація, яку говорить тренер, а також підхід та ефективність практичних задань. Добре. І ми перейшли до наступного питання. Ви трошечки його зачепили. Хто ваші викладачі? Адже розумному учню, якщо він дійсно прийшов на тренінг, на особистісний тренінг з особистісного росту, хочеться не тільки досягти рівня вчителя, а й подолати його і стати трошечки кращим. Наші викладачі – це бізнес-тренери, які володіють як теоретичними, так і практичними знаннями. Це сертифіковані тренери, які досить багато часу проводять на практиці, які постійно відвідують майстер-класи, семінари, а також вчаться для того, щоб володіти
новітніми технологіями в сфері освіти, а також відповідати потребам сучасності. За себе можу чітко сказати, що коли учасники досягають успіху, то я за них радію, тому що відчувається свій вклад в кожного учасника, а це дуже, звичайно, приємно. Як зростає людина, дивитися так, як перше. Дякую. Окрема тема, яку я для себе виділила, це тренінги для керівників. Тобто ви не просто вчите людину зрости над собою, а й керувати іншим, ось налаштовувати персонал на успіх. Скільки часу потрібно, аби спочатку провести революцію у голові нашого лідера, а вже потім, щоб він цю революцію приніс у свій колектив і фірма, компанія, організація, його група людей, колектив стали більш успішними? Так, насправді це дуже складне запитання, оскільки немає чіткої відповіді на нього. Ми не вчимо керівників керувати. Ми даємо інструменти, техніки, методи, а вже людина сама розуміє, наскільки йому це потрібно, наскільки людина-керівник готова внести якісь зміни до своєї компанії чи організації, і для того, щоб націлити свій персонал на успіх. І, звичайно, людина повинна розуміти, скільки необхідно для цього часу. Зачасту буває так, що коли хтось говорить, я хочу зрозуміти, поміняти якісь дії, але вона не готова до цього, як морально, так і не готова діяти. Що стосується корпоративних тренінгів, то тут необхідно спеціальний підхід, виявити ті проблеми, які є дійсно в компанії, а також зробити акцент як на учасниках, так і на концепції самої фірми. Тобто і потім уже так працювати для того, щоб дійсно тренінг був ефективний. Тобто він приніс результати. Вам доводиться стати навіть трошки членами цієї команди, так? Прожити з цією компанією якийсь час для того, щоб краще зрозуміти її зсередини. Пані Надія, у вас проходять тренінги і майстер-класи, які називаються «Розумні продажі». Ось як я для себе трактую це значить самореклама. Ви вчите мене продати мене. Чи це не так і тема набагато глибше? Що таке розумний продаж? Так, дійсно, тема набагато глибша, тому що це різноманітні техніки, методи, їх дуже багато, а ще більше людей, які вчать продавати. Тут слід розуміти суть теми «Розумна продажа». Це більше, ніж продажа та більше, ніж самореклама. Це ефективна взаємодія між тим, хто продає, та тим, кому продають, яка націлена на цінність та рішення людини. Наша унікальність в тому, що ми адаптуємо різні тренінги під клієнта. Ми беремо кусочки з різних тренінгів та даємо це учасникам нашим, для того, щоб вони краще змогли освоїти розумні продажі. В результаті кожен учасник наших тренінгів отримує саме те, що йому не вистачало до цього часу. І ще є одна тема за розумними продажами, я для себе її винесла, продажі для непродажників. Ось дуже цікаве таке формулювання, таке словосполучення. Коли я знайомилася з цією темою, у мене було тільки одне питання. Чому я цього не знала раніше? Поясню для глядача, який ще не знає, що таке продажі для непродажників. Виявляється, що коли я йду на співбесіду, коли я пропоную якийсь проєкт своєму керівнику, своєму начальнику, все це продаж. Це дивина. Виявляється і тут. Напевно, навіть в родині можна якось щось продавати, але все це називається не так. Все це називається комунікацією, якоюсь політикою, з чимось ще. Розкажіть, будь ласка, чи ви вчите, чому ви вчите, ось що це таке продаж для непродажників і для кого він може стати корисним? Він може стати корисним, звичайно, для всіх, адже мистецтво продавати – це дар, який даний згори, і його потрібно постійно підтримувати. Для цього існують наші тренінги по продажі, продажі для непродажників. А після ось цього почутого, продажі для непродажників, можливо, ви відкриєте кілька секретів для наших глядачів, тому що, я думаю, не тільки мене зацікавила саме ця тема. Так, дійсно, одним із секретів, яким ми можемо поділитися, це є те, що якщо клієнт відчує, що ви йому продаєте, то він піде від вас. А якщо відчує те, що ви хочете задовольнити його потреби, він з вами залишиться назавжди. Здається, просто, так? А насправді? Здається, це дуже просто. Так. Скільки часу треба, щоб зрозуміти, переналаштувати себе? Є якісь терміни, чи знову-таки індивідуально для кожного? Звичайно, це індивідуально, тому що для когось це може бути легко, а для когось це
зовсім буде складно, тому що в кожного є свій дар, і кожна людина його використовує по-своєму. Пані Надія, для всіх наших глядачів, хто нас зараз дивиться, це три міста, це Харків, Київ, Дніпропетровськ. От наостанок я попрошу від вас пораду. Я думаю, не дарма ви назвали свою тренінгову компанію «Формула успіху», і, можливо, зараз цю формулу успіху ви для нас і відкриєте. І вона, ця порада, стане стартом, стане поштовхом для відкриття людини себе і для нового, для неї успішного життя. Треба ж з цього починати. Будь ласка, ваша порада. Так, дійсно. Хочеться побажати, так, і порадити, що в чому ж заключається формула успіху. Якщо ви хочете досягти успіху, потрібно правильно розставляти пріоритети, зрозуміти цінності, які є у вашому житті, які стосуються саме вас, та правильно ставити цілі. Дійте і ніколи не здавайтеся, адже в кожної людини є дуже багато можливостей, які може вона зробити. Можливості приходять лише до тих, хто рухається їм назустріч, а не біжить у інший бік. Дякую. Ось на цій формулі успіху, сподіваюся, вона для наших глядачів все ж таки стане формулою успіху, ми ставимо крапку. Але я думаю, глядач перед собою поставить багато крапок і почне їх заповнювати цим своїм ростом, нарешті якимось певним кроком до кращого себе. Пам'ятайте про вислів. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні, а забувайте про слова потім та завтра. І що я хочу сказати нашим глядачам наостанок. Готуючись до нашої програми, я зіштовхнулася з досить розповсюдженим міфом. Люди думають про те, що тренінги, майстер-класи – це тільки для бізнесменів, це тільки для економістів, підприємців, але не для них. Але це не так. Це не так чому? Тому що все довкола нас – це бізнес. Навіть наші взаємини з самим собою – це так само бізнес. Якщо ти хочеш бути успішним, то навчись працювати не більше, а якісніше. Вирости, коли, здається, рости вже не потрібно. І не зупинятися на досягненому. І сьогодні нам саме про це і говорила наша гостя, засновник тренінгової компанії «Формула успіху», бізнес-тренер і консультант Надія Лихольот. Дякую вам за те, що прийшли до нашої студії. І сподіваюся до нових зустрічей, коли ми зможемо ще сказати щось про успішних, ще більше успішних городян. До побачення. Рада була вас бачити. А також наостанок хочеться сказати, що вірте в себе і все у вас буде добре.